Близько 200 людей сьогодні вийшли під Бабушкінський суд із плакатами. Серед натовпу – колишні безхатченки, діти та ті, хто позбувся наркотичної залежності. Всі вони вимагають, щоб з-під варти звільнили керівників їх реабілітаційних центрів, де свого часу знайшли собі прихисток. Ну, чесно говоря, мені нічого не допомагало. І мої близькі узнали про такому центрі, де люди міняють своє життя, я звернувся в такий подобний центр. На сьогоднішній день, 2019 рік, я вже живу 9 років в свободі, трезвості. Моя життя кардинально змінилася. Марина із чоловіком почала вживати наркотики та опинилася на вулиці. Їх рідні відмовилися від них, а соціальні служби збиралися забрати їх 3 дітей. Хтось порадив жінці звернутися до будинку милосердя, і вона разом із родиною відправилася до Дніпра із Нікополя. Їм із чоловіком вдалося позбутися залежності, втримати біля себе дітей та знайти дім. Зараз Марина боїться, що без підтримки люди з центру знову почнуть зловживати шкідливими речовинами. А про людей з інвалідністю, що там перебувають, ніхто не потурбується. І ребята, от як сьогодні закриті, допомогли нам реально нашу життя поміняти повністю. Затриманих лідерів центру підозрюють у тому, що вони утримували там людей синоломіць. А от Олександр, який це нібито підтвердив у своїх поясненнях правоохоронцям, каже, не знав, що підписує. Чоловік, як і більшість, прийшов у Дім милосердя з вулиці. Раніше він жив на площі біля вокзалу. У притулку Олександр мешкає вже 5 років. Працює двірником, то допомагає співмешканцям, що не можуть самі про себе подбати. Насчет, щоб тут ущемляли чи як-то угрожали чим-то, мені такого не було. І коли підписували бумаги, тобто ми вдвоєм з чоловіком були, ну, Монтана його звати Віктор, нам дали стопку бумаг, ми на кожній практично по 3 підписи поставили, вони нам показали, де. Наразі досудове слідство триває, а мешканці реабілітаційного центру сподіваються, що їм не доведеться повернутися на вулицю. Анна Марія Чеберя, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».